З перших днів передвиборчих перегонів кандидати в президенти вже почали порушувати закон. Зокрема, до цього переліку потрапив і міський голова Львова Андрій Садовий. Поряд з ним – нардеп Сергій Каплін та екс-глава СБУ Валентин Наливайченко. Білборди з їхньою агітацією, по-перше, розміщені задовго до офіційного старту кампанії, а по-друге, без будь-яких вихідних даних, як от «Хто замовник друку» та «Наклад». У випадку із трьома кандидатами в президенти України, це пан Садовий, пан Каплін і пан Наливайченко, є серйозна підозра, що їхні матеріали не були оплачені з виборчих фондів. Тобто наступного дня після реєстрації на вулицях українських міст ми побачили ті самі агітаційні плакати без вихідних даних.